Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК «Події дня середи» 5 червня у студії. Тамара Приходько, далі коротко про головне. Пацієнти госпіталю ветеранів війни щоранку виходять на вулицю і разом із фахівцями проходять реабілітацію. Відволікають від цих проблем насущених, тобто і знову ж таки сприяють підняттю настрою і відповідно рівню здоров'я. Стипендії імені Анатолія Кос-Анатольського вручали у Коломиї. Випускники на Прикарпатті під час прощання зі школою танцюють давній танець. Айдена! Коломийському притулку для тварин терміново потрібні працівники. І любити треба тварин. Про це та інше детальніше далі. Реабілітація на свіжому повітрі. Пацієнти госпіталю ветеранів війни щоранку виходять на вулицю і разом із фахівцями проходять реабілітацію. Тут для цього створені усі умови. Окрім цього, є спеціальна зала і в приміщенні закладу. В госпіталі лікуються наші герої з усієї України, які отримали тяжкі поранення на війні, мають ампутації або інші складні травми. Нова естафета. Володимир з Рогатина. Він військовий 10-ї бригади. В Коломийському госпіталі проходить лікування вже майже 2 місяці. Попри важкі травми, які отримав на війні, та їхні наслідки, молодий чоловік посміхається і не втрачає оптимізму. Каже, дуже добре, що тут можна займатися фізичними вправами на свіжому повітрі. Це і користь для здоров'я, і спілкування з побратимами. На поверхах ми не так часто спілкуємося. В основному всі по палатах і зберігаємо якийсь лікарняний режим. На дворі, відповідно, ми можемо більше часу провести на свіжому повітрі, спілкування з іншими, крім цього, крім реабілітації фізичної, є, можна сказати, психологічна, тобто, знову ж таки, різні види ігор, типу Uno, тому подібне, логічні, тобто, які, знову ж таки, що по більшості народу скажу, відволікають від цих проблем насущених, тобто, і знову ж таки, сприяють підняттю настрою і, відповідно, рівню здоров'я. Сергій з Чернівців у нашому госпіталі вже 3 тижні. Також має ампутовані пальці. Каже, через травму довелося вже побувати в багатьох медичних закладах. Пережити багато болю, подекуди навіть зневіри. Але він не здається, активно відвідує курси реабілітації та вірить у нашу перемогу. Отримав на Донбасі на солідарському виступі. Так. Тут я вже знаходжусь 20 днів, і, якщо чесно, я до цього місяця знаходився в Харкові на лікуванні, скажімо так, і потім мене привели сюди, і є чим порівняти. Насправді, це найкраще місце, яке я бачив. Я був Слов'янськ, Ізюм, Харків, і потрапив сюди. В плані реабілітації, скажу так, тут найкраще місце. Такий вид реабілітації військових на свіжому повітрі у Коломийському госпіталі запровадили цього року. Керівник медичного закладу Володимир Федоришин розповідає, досі так це робили у приміщенні. Для цього є спеціально обладнана зала. Але вправи на вулиці дуже позитивно впливають на самопочуття і настрій наших героїв. Дуже зараз багато ампутантів. Ми також проводимо постійно десь реампутації, тому що хто ходить на протезах, культя не завжди вона витримує навантаження того протеза, і нам треба постійно їм робити якісь моменти на це. От, наприклад, вчора ми мали ось тільки 3 оперативні втручання по травматології. Тобто робили реампутацію плеча, робили реампутацію культі гомілки і вчора проводили синтез жінці військово. Багато зроблено зараз роботи для покращення їхнього перебування. Особливо ми зараз акцент зробили на розвиток реабілітації. Особливо зараз приділили увагу – це вуличні реабілітації. Там багато хто приходить з наших пацієнтів і бачить, як вони активно зараз займаються на вулиці відновленням свого здоров'я. У нас є певні засоби для цього на вулиці. Ми зробили зараз шикарне наше подвір'я. І от ми поєднуємо реабілітацію в приміщеннях з вулицею. Тим більше зараз погода дозволяє це робити. Ми, в принципі, в першій області створили це відділення реабілітації ще в 2018 році. Про неї тоді ще говорили дуже на такому слабенькому і такому простому рівні. Я колись об'їздив багато областей, подивився, як реабілітація відбувається там на Львівщині, на Вінниччині, на Закарпатті, у нашій області. І зрозуміло, що у нас буде основна проблема – це забезпечення якісними і класними кадрами. Але слава Богу, що рік у рік все краще, розуміння більше, діти мотивованіші. У нас дуже багато студентів приходять на навчання. Тобто ми з команду збільшили в рази 3 за цих пару років. Є в нас і 3 лікаря ФРМ зараз. У нас багато фізичних терапевтів, ерготерапевтів, асистентів.
пацієнтів, вони постійно проходять навчання, перекваліфікацію. І дуже, що мене тішить, що ті студенти, які приходять, вони більше з такими якісними знаннями і розумінням, що таке реабілітація. Бо важко вона давалася, і підходила до цієї реабілітації як до пасивної більше підходу. А ця реабілітація все ж таки це метод активний. По тій хворий разом з асистентом або з фізичним терапевтом. Тобто інакше не може відбуватися реабілітація. Зараз у Коломийському госпіталі понад 80 пацієнтів. Це військові, ветерани війни, демобілізовані з усієї України. Вони пішли захищати нашу державу від ворога і отримали важкі травми. Попри це вони посміхаються і кажуть, не шкодують, що пішли на війну. Переживають за своїх побратимів і вірять, що зовсім скоро нас чекає перемога над російським окупантом. Вже зовсім скоро на телеканалі НТК ви зможете послухати історії пацієнтів Коломийського госпіталю, історії тих людей, які пішли захищати Україну і на війні потрапили у пекло, але вижили. І попри важкі травми і ампутації продовжують жити, не впадають у відчай, заряджають нас, тих, хто подекуди забуває, що війна триває, оптимізмом та вірою у нашу перемогу. Стежте за анонсами. Мешканка Коломиї укладала фіктивні шлюби за 4 тисячі доларів США. Так сприяла незаконному виїзду військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Слідчі вже оголосили жінці про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, повідомили представники сектору комунікації поліції Івано-Франківщини. Мешканка Коломиї укладала фіктивні шлюби за винагороду. Допомагала чоловікам, які підлягали мобілізації, виїжджати за межі України. Свої послуги вона оцінювала в 4 тисячі доларів США. Протиправну діяльність фігурантки викрили слідчі Коломийського райвідділу поліції. 26-річна жінка, яка є інвалідом дитинства першої групи, спершу зареєструвала фіктивний шлюб з 26-річним мешканцем Мишина Коломийського району. Невдовзі подружжя виїхало за кордон, начебто у весільну подорож. Надалі в Україну повернулася лише жінка й одразу подала на розвід. А за тиждень, опісля розлучення, коломиянка уклала новий шлюб з 33-річним мешканцем Івано-Франківська, з яким також планувала виїхати за межі України. Однак була викрита правоохоронцями, поліцейські провели обшук за її місцем проживання, виявили телефони та листування у месенджерах, які підтверджують протиправну діяльність фігурантки. Коломийські слідчі уже оголосили жінці про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Невдовзі суд обере її запобіжний захід, процесуальне керівництво у справі здійснює Коломийська обласна прокуратура. Горня за донат. Засновниці крамниці гуцульських виробів «Чічка» влаштували збір на дрони для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Хто задонатить 200 і більше гривень, отримає можливість виграти унікальне керамічне горня у стилі косівської кераміки з лімітованої серії. Натхненником створення таких горнят став воїн «Едельвейс» Богдан, який затримбітарив на Донеччині. Світлини та відео опублікувала в мережі прес-служба бригади спільно із фотографами «Лібер». Більше розкажуть ініціаторки збору сестри Роксолана і Тетяна Кирилові із Косова. Доброго здоровечка! Ми Роксолана і Таня. Ми з Косова і є засновницями крамниці гуцульських виробів «Чічка». Ще восени на сторінці фотографів Ліпкосів ми побачили фото Богдана, військовослужбовця, нашого земляка, де він поміж степів Донеччини грає на трембіті. Ці фото дуже вразили нас і надихнули закарбувати цей образ на косівській кераміці. Зображували на кераміці не тільки квіткові та геометричні орнаменти, але й різні сюжетні сценки про своє життя, побут, історію. А історія сучасної України – це боротьба за її незалежність. Майстриня косівської кераміки Анастасія Близнюк створила для нас горнята із зображенням військового, який грає на трамбіті, за прототипом Богдана. Ми вирішили створити саме горнята, оскільки вони є частиною нашого побуту і завжди будуть нагадувати про те, хто ми та звідки.
Їх є всього 13. Більше не плануємо робити. Виграти горнятку можна, взявши участь у нашому зборі розіграші та задонативши 200 гривень. Всі виручені кошти будуть направлені на закупівлю дронів для бригади Edelweiss, в якому і служить Богдан. Долучайтеся до нашого збору на сторінці Чічка в Інстаграмі або до будь-якого іншого збору, тому що кожен донат наближає перемогу України. Стипендія імені Анатолія Коса-Анатольського. В Коломиї відбулося вручення традиційних нагород юним музикантам, вихованцям місцевої дитячої музичної школи номер 1. Це відзнака за значні музичні досягнення для кращих учнів мистецького закладу. Цього року 15 дітей стали стипендіатами. Поліна Харчук разом з сім'єю вимушено покинула рідну домівку в Донецькій області через російську збройну агресію. Вдома займалась музикою. Приїхавши у Коломию, не покинула занять і зараз навчається у місцевій музичній школі імені Анатолія Кос-Анатольського у класі фортепіано. Музика – це дуже захопливе заняття, як на мене. Воно є дуже цікавим і таким, як розважальним. Я завжди, коли граю музику, то я почуваю себе в якомусь такому дуже гарному моменті. Поєднати своє життя із музикою планує і коломиянин Орест Маник. Він вже випускник навчального закладу, грає на кларнеті і хоче надалі здобувати музичну освіту. Музика для мене це як невід'ємно вже по життю. Я планую попасти в симфонічний оркестр. Ці вихованці музичної школи цьогоріч отримують стипендію імені Анатолія Кос-Анатольського. Це дуже престижна відзнака у першій музичній школі. Щороку обирають найбільш старанних і талановитих, які мають здобутки впродовж року, ділиться директор мистецького закладу Віталій Крив'юк. Цьогоріч відзначили 15 дітей – вихованців різних відділень музичної школи. Маємо можливість нагороджувати кращих учнів школи за виняткові досягнення в опануванні музичного мистецтва. Беремо завжди за основу тільки очні конкурси, ті, що відбуваються наочно. І, власне, цьогоріч всі дітки, які досягли певного рівня перемог на різних чи то обласних, чи міжнародних конкурсах, вони сьогодні отримають нагороду. Це не тільки праця самої дитинки, тут треба віддати належне викладачам. І, звичайно, щира подяка батькам за те, що вони розвивають правильно діточок. Адже не всі можуть стати музикантами, але музикант обов'язково буде хорошою людиною. Стипендію започаткували у 2016 році з ініціативи Адріана Коса, сина відомого композитора Анатолія Кос-Анатольського, на честь якого найменована перша музична школа. Відтоді щорічно таку грошову відзнаку вручають кращим учням музичної школи за виняткові досягнення. Адріан Кос, фундатор стипендії, онлайн спостерігав цьогоріч за урочистим нагородженням і концертом стипендіатів. Всі повинні себе похвалити сьогодні. Особливо учні, студенти за плідну працю, кожноденну плідну працю, за участь у конкурсах, фестивалях, онлайн, офлайн, вживу. Ольга Гриджук, Андрій Гарашчук. Події НТК. Випускники на Прикарпатті під час прощання зі школою танцюють аркана. Зокрема, відео, як давній танець виконують у Печеніжині та Рунгорах, у мережі опублікувала Світлана Якубенко. Аркан, нагадаємо, був головним елементом обряду посвячення гуцульського хлопця у легіні. Тільки після танцю вони отримували право носити бартку топірець та підперізуватися широким паском і стати потенційним опришком. До слова, саме на Прикарпатті, у Печеніжині, народився видатний опришок. Пришок Олекса Довбуш. Нагадаємо, у 2020 році печеніжинський аркан з ковалівкою внесено до Національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Як випускники Печеніжинської територіальної громади бережуть традиції – дивіться далі. Come on.
Коломийському притулку для тварин терміново потрібні працівники. Від претендентів вимагають бути відповідальними та любити тварин. Натомість обіцяють офіційне працевлаштування та стабільну заробітну плату – 11 тисяч гривень щомісяця. Ще представники прихистку для безпритульних тварин кажуть, що притулок терміново потребує підтримки волонтерів, які будуть вигулювати собак. Також дуже потрібні засоби від кліщів, одноразові пелюшки, нашийники, повідки, відра, щітки, рукавиці, антисептики. Телефон притулку 050 027 99 80. Коломийський прихисток для безпритульних тварин знаходиться на вулиці Горбаша, 10. Терміново ми шукаємо працівника, відповідального працівника, працівника, який не має шкідливих звичок, тобто без вживання спиртного, і відповідального в тому плані, щоб працював відповідально, виходив на роботу. Ну і любити треба тварин. Це треба розуміти, і до цього треба ставитися відповідально. Заробітна плата 11 тисяч, офіційне працевлаштування. Є вихідні, тобто між собою вже в колективі домовляємося. Входить в обов'язки прибирання, миття вольєрів, готування їжі, роздача їжі, роздача води, почухати тваринку, де треба обробити, вигуляти. У четвер на телеканалі НТК відбудеться прем'єра другого випуску програми «Громадимо». Проєкт «Громадимо» побував у Троїці або ж Трійці. Тут дізналися багато вражаючих історій, які готові розповісти вам. Зокрема, чи знали ви, що сюди приїжджали Бандера, Франко та Стефаник на відпочинок? Саме у Троїці знаходиться давня церква, яка вціліла після прямого влучання боєприпасу. Ще тут живе унікальна вишивальниця, яка створює прикраси з мікровишивкою. А також у цьому селі започаткували першу в Україні біодинамічну ферму, де козам одягають бюстгальтери. Програма «Громадимо» в ефірі телеканалу НТК вже у четвер одразу після подій. Повтору неділю після програми «Події тижня». Чи буде з цього щось? Я готова. Василів дуже багато в селі. Вибачте, я сьогодні в дешевшому бюстгальтеру, як ваші кози. Це красиво, легенда. І вся знімальна група мала перехреститися. Так, ну... Усердно. Давайте ще раз. Ну, контрольний. Чекайте, бо тут нам не дають. Та, не дають жити. Російські челюсті не можуть вимовляти трійця. Амінь. Матінко, та я навіть у дірку попасти не можу. Моїм батькам казали, я ваш, я тут жив. Більше схоже на галюцинації. Подали в суд. Не буде. Треба їсти дуже потрошечки. Я не претендувала на весь. Ні. Скажи, хай хлопцям зроблять каву. Я також хотіла. Це програма «Громадимо». То ви всі дивитесь на мене, тому я встидаюся чи що? До речі, досить гарно. У Коломиї виступатиме Олексій Гнатковський. Зірка фільму «Довбуш» покаже на сцені місцевого народного дому моновиставу «Про що мовчать чоловіки» або «Дикун Форевер». Це одночасно іскрометна комедія та сеанс психотерапії. Захід спрямований на підтримку Фонду України для Збройних сил України. У перерві вистави відбудеться також аукціон. Виручені кошти передадуть для 77-го батальйону територіальної оборони. Квитки можна придбати на сайті Karabas.com. Перегляд вистави дозволений глядачам, яким виповнилося 16 років. «Про що мовчать чоловіки» або «Дикун Форевер» відбудеться на сцені Коломийського народного дому 7 червня. Привіт, Коломия! Мене звати Олексій Гнатковський, і я їду до вас зі своєю виставою «Про що мовчать чоловіки» або «Дикун Форевер». О, прикольне шоу! Вам здається, що ми бухаємо? От ти би зустріла такого, що би ти зробив? Тому не пропустіть, 7 червня я чекаю вас всіх у себе на виставі. До зустрічі! Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги бережіть себе та рідних.